на 777. Пригоди всім. Прямий ефір 24-го триває. Я дякую, що ви разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. І далі в цій студії впродовж 2 годин будемо аналізувати головні події дня сьогоднішнього. А починаємо із ситуації на Маріупольському напрямку і безпосередньо у самому тимчасово окупованому місті, тому що росіяни перекидають через Маріуполь все більше техніки, зокрема понад 12 вантажівок із боєкомплектом та інженерним обладнанням. Крім того, системи заряджання протиповітря оборони і декілька тралів сьогодні помітили, які пересувалися в напрямку Нікольського через Маріуполь. Тож окупанти продовжують накопичувати свої сили саме в бік Нікольського і далі на північ до Волноваського району на Донеччині. Тож, як, зокрема, повідомляє про це радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, гіпотеза про потенційну спробу наступної наступальної операції в районі Вугледару, де далі надалі вже виглядає не такою неймовірною, як це було, наприклад, на початку осені. Більше того, нагадаю, що днем раніше російські окупанти перевозили на вантажівках через Маріуполь зуби дракона. А про це так само повідомляв Петро Андрющенко. Зокрема, він зазначав, що знову зафіксовано постачання зубів дракону з Новоазовського напрямку в бік півночі Донецької області. Ну, а рух через Нікольську частину Маріупольського району, власне, спостерігається. Це якраз і є Вугледарський напрямок. Тому от така от ситуація. Ну і разом з тим треба розуміти, що так само окупанти укріплюють свою оборону, зокрема на околицях Маріуполя. От детальніше про все це і далі будемо говорити. Зараз до нас в ефірі приєднується Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, я вас вітаю, доброго дня. Героям нашим слава. Отже, яка зараз ситуація в Маріуполі? От, зокрема, сьогодні зафіксували нове переміщення, ну, фактично, російської техніки, їхніх боєкомплектів. То дійсно, до чого вони готуються безпосередньо на Вугледарському напрямку, про який ви писали? Ну, судячи за все, ми такі припущення робили вже давно, спостерігаючи про все, що відбувається навколо, про накопичення, про зміну, власне, напрямків, про будівництво оперативно-тактичних складів по наших селищах і селах, то можна сказати, що дійсно на сьогоднішній день вони стягуються у Волноваський район і стягуються на північ Маріупольського району. Це от якраз Нікольська частина. Просто, ну, зрозуміло, що раніше це була купа районів, потім образувався один великий Маріупольський. Так от в Нікольському колишньому районі, який межує з Волноваським, і проходить оце стягування все, тому що там поруч Вугледар. З одного боку, з іншого боку, ну, знову ж таки, Мар'їнка там теж неподалік. Тобто це цілком можливо, або ворог буде посилювати тиск на Мар'їнку, те, що ми, в принципі, і так спостерігаємо, але цілком можливо, з огляду на те, що стала з'являтися інформація не лише від нас, бо те, що ворог готується для наступу ще одну ділянку фронту, для того, щоб створювати, ну, зрозуміло, нам всілякі незручності і посилювати тиск. Тому цілком можливо, що це буде сам Вугледар, і, в принципі, давно вони розглядають Вугледарський напрям як такий, який їм заважає. Тому що це саме наявність Вугледарського напряму, наявність проведення бойових дій на лінії Вугледару і те, що там наші створюють теж постійний тиск на ворога, воно впливає безпосередньо на всю військову логістику, яка будується на в Донецькій області, на, зокрема, на півдні Донецької області. Якщо так зробити декілька кроків назад і згадати ту саму залізницю, яку, на щастя, вони поки що заморозили. От заморозили вони її так само через ризик погіршення ситуації на Вугледарському напряму і ведення бойових дій, з огляду ведення бойових дій в Мар'їнці. Це єдина там природа потім нам допомогла погодою, але от саме ризик бойових дій зупиняє на Вугледарі можливість їм побудувати цю обхідну логістику, резервну логістику на випадок руйнування, зокрема, або пошкодження Кримського мосту. Ну і так само ви повідомляли про те, що від учора фактично українці, які мають російські паспорти, вони можуть не мати можливості покинути територію Росії за умови перебування на військовому обліку. Чи пов'язуєте ви це також із тим, що от, можливо, росіяни будуть намагатися ще більше мобілізувати, в тому числі чоловіків, які перебувають там на Донеччині, якщо, звісно, така мобілізаційний ресурс ще залишився?
Ну, на жаль, мобілізаційний ресурс залишається, при тому деякі наші співгромадяни приймають геть невірне рішення щодо повернення, до речі, в окупацію, треба теж розуміти. І цю історію, але насправді це, в принципі, глобальний виклик Росії, відповідь Росії на мобілізацію і підготовка до мобілізації. Зрозуміло, що вона повною мірою буде стосуватися і окупованих частин України, а можливо і в першу чергу, тому що, в принципі, давно вони розглядають ці плани неодноразово. І ми з вами це обговорювали, ми розповідали щодо наших інсайдів і те, що там відбувається всередині, то за політикою Росії це цілком вигідно для того, щоб не допускати соціальних бунтів всередині самої Росії, починати такі історії саме з окупованих територій, прикриваючись тим, що люди зробили свій вибір, от тепер вони мають цей вибір захищати. Так само от для того, щоб зберігати соціальний спокій, вирівнювати рейтинги, зокрема перед виборами, як це не дивно, в цій авторитарній державі, вони зараз агресивно мобілізують, от, зокрема, мігрантів, які стали новими росіянами нещодавно, оці всі узбеки, туркмени, і ж з ними, і, до речі, і по Маріуполі. В принципі, якщо відслідкувати історію цього рішення, то стає зрозумілим. Закон сам підписав, ну, був прийнятий і підписаний Путіним ще влітку, від вчора він вступив в дію фактично, і можна вважати, що кордони на сьогоднішній день дійсно зачинені. Зрозуміло, що бюрократична машина Росії не може так швидко реагувати на ці виклики, але рано чи пізно ми це побачимо. До речі, ми вже це бачимо на території Маріуполя, Маріупольського району. Зокрема, чомусь, знову ж таки, наше місто найбільш потрапляє від цих всіх експериментів окупантських. Але наші чоловіки, які перетинають кордон між Україною, Росією, мова йдеться про природний кордон в районі Новоазовська, дуже часто стискаються з тим, щоб за наявності російського паспорту, російського обліку, їх повертають додому, не дозволяють виїжджати за межі Донецької області. То зрозуміло, що буде відбуватися далі рано чи пізно. Чому це великий ризик, скажу? Тому що основний канал для більш-менш безпечної евакуації з території Донецької області, взагалі з окупованих територій України, це був перетинання кордону за російським паспортом між Росією і Білорусією. Це менше допитів, менше ФСБшного втручання і таке інше. А потім вже перетинали кордон з Білорусією і Польщею, наприклад, за українськими документами. Тому тепер стає зрозумілим, що от саме при цьому перетину, наприклад, кордону, людей будуть влучати російські паспорти і повертати додому. Така сама ситуація з українським кордоном в районі Сумщини, така сама ситуація буде і з кордоном Росії, з країнами Балтії, там, де існує ще один перехід, яким користуються люди для евакуації. От такий спосіб, вони просто зачиняють наших людей, або зачинять найближчим часом на території Росії. Те, що вони там своїх позачиняють, то найби з ними, але ну, це просто глобальна відповідь Росії на оту хвилю, якщо так, я думаю, всі пам'ятають, як тікали люди з Росії, коли там почалась мобілізація. Щоб такого не відбулося, і був прийнятий цей закон. Ну, зрозуміло, що через півроку в них вибори, умовно кажучи, да, після виборів можна починати вже повну мобілізацію, не ховаючись. Власне, що для чого вони готують і готові з цим законом, і знову ж таки, воно всього разу, на жаль, буде і стосуватися і наших співгромадян. Угу. Зрозуміло. Ну і так само ще з'явилася інформація стосовно, точніше не з'явилася інформація, я якраз хотіла вас розпитати, що взагалі відбувається із населенням Маріуполя. От ви говорите про те, що дійсно багато, і ми з вами неодноразово говорили в ефірі, про те, що багато гастарбайтерів так званих туди перевозить окупаційна влада для того, аби все одно трошки, так, трохи змішувати якраз населення. І як зараз виглядає ось ця карта? Чи є у вас такі дані? Виглядає дуже сумно, тому що якщо порахувати на сьогоднішній день, за нашими оцінками, скільки в місті знаходиться українців і скільки в місті вже знаходиться громадян Російської Федерації, тобто якщо порахувати вкупі з військовими, то ми будемо мати таку картину, що наших людей приблизно 80 тисяч, тому що демографія трохи змінюється, дехто їде, дехто заїжджає, тому вона там плюс-мінус стоїть на місці. А щодо росіян, там ситуація геть інша. Там одних мігрантів, оці вже понад 60 тисяч, якщо додати військовий корпус, який теж збільшений, знаходиться на території Маріуполя на сьогоднішній день, то ми приблизно будемо мати там підсумкову картину, це 70
70-75 тисяч, щонайменше громадян Російської Федерації знаходиться на території Маріуполя. Тобто загалом це приблизно 150-160 тисяч, а баланс, як ми бачимо, вже 50-50. І тенденція щодо збільшення росіян, зменшення українців на території Маріуполя за різних причин, вона нарощується, вона зростає. Тому що ніхто не відмінив, на жаль, природну смертність, яка залишається надвисока. На щастя, поки що ніхто не зупинив евакуацію людей, які виїжджають. А я думаю, що по результату цієї зими ми побачимо чергову нову хвилю виїзду, враховуючи, що холодно в Маріуполі, якби там не намагались росіяни, ніяк вони не можуть дати лади інфраструктурі. Тому українці будуть їхати здебільшого з міста. В місті будуть залишатися у підсумку значною мірою або маргіналізоване населення проросійське, або росіяни. І саме для них і тому розпочинається активне будівництво і там певні політики, які впроваджуються. Кажу ще раз, якщо так порахувати, 80 тисяч наших всіх вікових категорій і приблизно 75 тисяч громадян Російської Федерації теж всіх вікових категорій. Вже маємо баланс 50-50. Це враховуючи, що, наприклад, наших дітей, які ходять в школи в місті Маріуполі, 11253 людини з дітини за обліком, а взагалом в школи ходять вже 15 тисяч. Тобто ми бачимо, що росіяни і дітей привезли значною кількістю. Тобто демографія змінюється, на жаль, на нашу користь, і дійсно не зупиняється. Угу. Але Маріупольська міська рада повідомляла про те, що в Маріуполі люди вийшли мітингувати, це мешканці зруйнованих будинків, і вони якраз вимагають таки побудувати те саме житло, яке їм обіцяли в якості компенсації. Хочу вас спитати, по-перше, хто ці люди, які виходять на такі мітинги проти окупаційної влади, і як себе окупанти поводять з такими протестувальниками? Окупанти поводяться дуже просто. Вони їх просто роблять вигляд, що їх не існує. Вони їх просто не помічають, враховуючи, що співвідношення таких людей, які виходять, їх небагато. Насправді, якщо брати останню взагалі картину, яку ми бачили, це Лівобережжя, там вийшло приблизно до 20 людей. А якщо враховувати, скільки там знесених будинків і люди залишились без житла і тиняються по Маріуполю, то по знайомих, то по незнайомих, по будинках, то мова йдеться про тисячі людей. В такому співвідношенні зрозуміло, що окупанти не реагують. Люди просто доведені до краю вже. І це дійсно факт. І виходять там, де на місці зруйнованого житла починають будувати іпотечне житло. Люди розуміють, що навіть надії ніякої немає. Окрім того, що зробили ж росіяни, прикриваючись тим самим Пушиліним, вони змінили порядок компенсації. Якщо на початку вони обіцяли людям, що вони будуть отримувати або гроші, або житло на тому самому місці, де знаходився їх будинок, принаймні неподалік від того, в нових якихось будинках, то тепер вони пропонують на абсолютно законних підставах і інші міста, містечка і селища, тобто будь-яке житло на території Донецької області, тобто навіть не на території всієї Росії. Зрозуміло, якщо тобі замість там центру Маріуполя починають пропонувати якесь село Богом забите, люди відмовляються. Коли вони відмовляються, їм фіксують, що є відмова від компенсації, все, далі живи як хочеш. Тобто типова російська така поведінка. І люди це розуміють, тому намагаються вийти. Зрозуміло, що вони звертаються там до Путіна в якихось надіях, в якихось ілюзіях досі, що як останні надії, що може щось трапитись. Насправді нічого не трапляється, їх просто не помічають і продовжують робити свою справу, тому що, принаймні, це будівництво іпотечне, яке будується, його кінцеві бенефіціари – це Кабінет міністрів Російської Федерації. Тобто, до кого там звертатися? Це, власне, просити Путіна відмовитись від власних інтересів і що зробити для людей. Це утопія. Але люди намагаються якось користуватися. Це зрозуміло, що це залишки, звички до демократії, яка була зрощена Україною. Тому люди поки цим користуються, а росіяни сподіваються і агресивно на щастя. Поки що нічого не роблять, просто сподіваються, що вона пройде сама собою і десь вони мають рацію насправді. Тому що щодня ми бачимо зменшення кількості людей, які намагаються протестувати, розуміючи, що нічого від того не змінюється, а ризик потрапити в ФСБ там в чергову катівню він зберігається. Почули вас, пане Петре. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Спасибі за ваш час.
Нагадаю нашим глядачам, Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку. Далі продовжимо обговорювати ситуацію на Сході. Одна з найгарячіших точок – це, звісно, Авдіївка. І Том Купер, австрійський аналітик, випустив детальний аналіз того, що відбувалося на Авдіївському напрямку впродовж останніх 2 місяців. Так от зараз він відзначає, що битва за Степове – це фактично ключова битва, яка, можливо, стане вирішальною для результату цієї зимової кампанії. Зазначу, що населений пункт Степове знаходиться на північ від Авдіївки, і для того, аби росіянам було можливо до нього підступитися, їм довелося перетнути залізницю, яка фактично була таким важливим рубежем оборони і частково залишається для наших захисників. Тож, в цілому, про ситуацію на Авдіївському напрямку від початку фактично такого широкомасштабного наступу тут, що сталося 10 жовтня, нагадаю. Так от, через 2 місяці після початку цих хвиль наступу на Авдіївку, якраз час, як пише Том Купер, підбити підсумки розвитку подій на цій ділянці фронту. Тож, московські командири розпочали цей наступ, зосередившись на 2 флангах української оборони Авдіївки, сподіваючись, що їм вдасться прорватися, а потім зустрітися посередині, оточивши український гарнізон або змусивши його відступити. На півдні майже не було досягнуто жодних успіхів, а на півночі просування було повільним, тому росіяни розпочали тотальний фронтальний наступ, в результаті якого їм вдалося захопити індустріальний парк на північ від зруйнованого міста, до того, як справа також зайшла, схоже, в глухий кут, пише Том Купер. І додає, тим часом росіяни починають тиснути на українську оборону за 3 кілометри на схід від коксохімічного заводу. І, власне, ми ще будемо спостерігати за тим, що з цього вийде. Але поки що єдиний значний прогрес, якого досягла Росія, це просування на 2,5-3 кілометри на півночі від Авдіївки, якраз, фактично, неподалік Степового. Тож, далі якраз детальніше і про цю ситуацію поговоримо. Для того, щоб, оскільки фактично Авдіївка залишається такою політичною, зрозумілою ціллю для російських окупантів, то зрозуміло, що зараз вони будуть намагатися взяти місто за будь-яку ціну, але в цілому Авдіївський напрямок росіяни атакують з лютого 2022 року, як і багато інших напрямків, але, власне, протягом багатьох місяців, які передували ось цьому жовтневому наступу, фронт був стабільним. Коли українські контрнаступальні зусилля літні пішли на спад, Росія шукала якраз можливості для того, аби здійснити свій великий наступ, і російська військова доктрина диктує утримання ініціативи, а найкраще це робити саме через наступальні дії, нагадує австрійський аналітик, і додає, що сторона, яка володіє ініціативою, обирає час і місце бою, а отже диктує дії. Саме так мислять і керують своїми військами російські офіцери, яких навчають з самого початку їхньої військової освіти і протягом усієї кар'єри, коли вони змушені оборонятися через переважаючі сили противника, то все одно шукають можливості контратакувати і вести, власне, вивести ворога із рівноваги. Саме тому вони постійно атакують і в Куп'янську, і в Бахмуті, і на Лиманському напрямку. Якщо вони беруть певну територію, то для них це зрозуміло чудово. Якщо ні, це все одно тримає Україну в оборонній позиції, навіть якщо, звісно, коштує Росії неймовірних ресурсів. Крім того, і Путін, і його, власне, командири хочуть отримати Авдіївку так само, що очевидно, як вони хотіли отримати Бахмут рік тому. Це їхня мета, і вони збираються використовувати всі наявні в їхньому арсеналі ресурси для того, аби досягти її. Оскільки на початку наступу Авдіївка вже була в глибокому виступі, оточена з 3 боків, Росія сподівалася, що сильний натиск з обох флангів або оточить місто, або звузить прохід настільки, що постачати населений пункт і його захисників буде там занадто дорого або навіть практично неможливо. Для того, аби північний фланг зміг відрізати Авдіївку, російським військам потрібно взяти якраз і Степове, і коксохімічний завод. Тому, власне, вони намагаються зараз максимально тиснути, зокрема, на цих ділянках Авдіївського фронту, і, на жаль, певний успіх там таки мають.
А також росіяни, як пише Том Купор, почали окопуватися, навіть перебуваючи під артилерійським вогнем та атаками безпілотників. Це схоже на їхню тактику під Бахмутом, нагадує австрійський аналітик, коли перша хвиля наступала так далеко, як тільки могла, а потім ті, хто вижив, зупинялися і починали окопуватися, щоб наступна хвиля уже мала захист. Але росіяни не лише почали рити оборонні позиції, вони також почали рити тунель через поле. Побудовані російськими силами оборонні тунелі вперше були помічені під час їхнього літнього наступу, під час нашого літнього наступу, якраз на півдні нашої країни в районі Роботиного. Вони дозволяють росіянам поповнювати запаси і перекидати війська, будучи захищеними від українського спостереження і нашого вогню. Під Авдіївкою вони безпечно пересувалися під відкритим вогнем і з'являлися лише тоді, коли опинялися впритул до українських оборонних позицій. Зрештою, росіяни змогли розмити українську оборону до такої міри, що змогли вдертися до підніжжя Терекону, пише Том Купер. Тоді вони почали засилати фактично штурмові групи піхоти на круті схили Терекону, хоча жоден із цих штурмів не увінчався успіхом, але вони продовжували тримати наших військових у напрузі, навіть завдаючи їм втрат і, безумовно, великих втрат боєприпасів, з огляду на те, що в цей час Україна вже почала отримувати на 30% менше допомоги від Заходу, який був заклопотаний фактично подіями в Ізраїлі та Палестині. Тому от така ситуація складається, незважаючи на дійсно те, що зменшується військова допомога і наші оборонці отримують менше ресурсів, зокрема тих самих боєприпасів для того, аби мати можливість відстрілюватися від наступаючого противника. А все одно наші військові зараз роблять все можливе і неможливе для того, аби тримати оборону і в цілому Авдіївський гарнізон продовжує виконувати завдання довкола Авдіївки. Ну, зрештою, будемо бачити, як далі будуть просуватися події, але зрозуміло, що росіяни тиснуть. Тиснуть вони, треба сказати, взагалі по всьому східному фланзі, дійсно посилюють свої атаки, починаючи від Куп'янська і закінчуючи, наприклад, тою ж Мар'їнкою. А як ми напередодні говорили з Петром Андрющенком, то, схоже, готується відкрити ще один, так би мовити, удар для наступу, ще один напрямок для наступу, якраз район Вугледару. Ну і вся ця ситуація для нас, звісно, виглядає певною тривожною, і це змушує думати про те, що робити далі. І, як пише New York Times, тепер американське та українське військове керівництво шукають нову стратегію ведення війни проти Росії на 2024 рік. І її якраз мають почати реалізовувати уже з, що логічно, січня. Тобто з наступного місяця. Видання зазначає, що необхідність у новому підході є, оскільки багатомісячний контрнаступ Збройних сил України начебто не виправдав надії, як пишуть американські журналісти. За даними видання, Сполучені Штати наполягають на консервативній стратегії, що означає зосередження на обороні і нарощування сил та постачання. Водночас Україна начебто хоче перейти в наступ, сподіваючись привернути увагу світу. Українські офіційні особи розглядають стратегії, які базуються на їхніх успішних ударах по Криму минулої осені. Вони шукають креативні засоби вивести Росію з рівноваги за допомогою атак на збройові заводи, склади зброї та залізничні лінії для переміщення боєприпасів, пише New York Times. Також він посилається на колишнього українського високопосадовця, який фактично відмовився обговорювати з виданням стратегії Києва, проте сказав, що новий план уточнюється і є, цитую, «дуже сміливим». Водночас Пентагон вирішив направити до Києва генерал-лейтенанта Антоніо Агуто, який керує підтримкою України з бази в Німеччині. Американський генерал працюватиме безпосередньо з військовим керівництвом України, повідомляє The New York Times. Американські чиновники вважають, що ставки величезні, оскільки без нової стратегії та додаткового фінансування Україна може програти війну. Також вони стверджують, що Україні доведеться воювати з більш обмеженим бюджетом. Ну і розбіжність поглядів українських та американських генералів ускладнює становище України. Київ вважає, що головним напрямком бойових дій є схід країни, а Вашингтон переконаний, що все ж таки південне узбережжя.
Видання зауважило, що українське командування вважало, що оборона на півдні надто міцна, через що її прорив міг спричинити великі втрати. Тому Україна поділила свої сили між Сходом і Півднем, але замість рішучого прориву розвинувся, так би мовити, глухий кут. Українські воєначальники заявляли, що американські очікування були нереалістичними, особливо з огляду на можливості повітряних сил наших Збройних сил. Раніше, нагадаю, міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що сили оборони України пройшли 2 з 3 оборонних ліній росіян і заявив, що Україна має план на 2024 рік. Ну, а нагадаю, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у серії матеріалів для британського The Economist заявив, що війна переходить у виснажливу для України позиційну фазу. В офісі президента після цього зробили кілька заяв із непрямими запереченнями генералу. Ну, а президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю сказав, що ситуація на фронті зараз складна, проте він не вважає, що війна зайшла в глухий кут. При цьому він пропустив ймовірну зміну військової стратегії України, не уточнивши деталей. Також глава нашої держави у відповідь на слова журналіста ЗСАН про те, що контрнаступ нібито іде не за планом, заявив, що Україна залишається сильною і досягла успіхів у Чорному морі та тимчасово окупованому Криму. Зокрема, нагадаю, Україна завдавала низки успішних ударів по об'єктах у глибокому тилу окупованих Росією територій, відтіснила росіян у Чорному морі та закріпилася на лівому березі Дніпра на Херсонщині. До речі, про Херсонщину. Окупанти там формують зараз штурмові загони. Зокрема, така інформація з'являється у засобах масової інформації із посиланням якраз на речника Генерального штабу наших Збройних сил України Андрія Ковальова. Він зазначає, що окупанти формують штурмові загони з офіцерів на півдні України. Відповідний наказ видав новопризначений генерал-росіян Михайло Тіплінський. Командувач російських окупантів, от їхнього групування, яке вони називають Дніпр, Тіплінський, видав наказ про формування штурмових підрозділів із числа офіцерського складу. За словами спікера Генерального штабу, основні критерії для офіцерів, якими комплектують такі штурмові підрозділи, це нездатність до командування підлеглими, особиста недисциплінованість і, власне, слабка мотивація. Це такі ударні батальйони за зразком білогвардійських частин 20-х років минулого століття, додав представник Генштабу. Крім того, Ковальов зазначив, що загалом генерал Тіплінський зараз обіймає посаду командувача російського окупаційного групування військ Дніпр, не користується авторитетом серед військовослужбовців РФІ. Зокрема, його підлеглі говорять, що він не дбає про життя особового складу. Ну, досить буденна і прозаїчна ситуація, як для російських командувачів, додали в нашому генеральному штабі. Нагадаю, що раніше про нову ротацію, так би мовити, російських генералів на Херсонському напрямку стало відомо за даними, зокрема, ЗМІ і посиланням на російські джерела. Отже, росіяни замінили генерал-полковника Олега Макаревича, який керував, перепрошую, групуванням Дніпр, на командувача ВДВ генерала-полковника якраз Михайла Тіплінського. Ну, власне, цю інформацію згодом підтверджували і вже російські ЗМІ. Тому ось така ситуація. І так виглядає, що якраз на півдні нашої країни росіяни готуються таки відвоювати ті території, які вдалося нашим Збройним силам все ж таки звільнити від початку літньої наступальної кампанії. Ну, про це вже неодноразово говорили, що дійсно росіяни зараз поставили собі на меті максимально наступати на сході нашої країни, наскільки це для них можливо, а так само вернути втрачене протягом цього року на півдні нашої держави. Тому далі будемо аналізувати ситуацію, яка складається на полі бою. З хвилини на хвилину до нас в ефірі долучиться Олексій Гетьман, військовий аналітик. З ним і будемо обговорювати останні
події, ну і, власне, потенційні розбіжності, які можуть виникати між українським і американським, власне, вищим військово-політичним керівництвом. Нагадаю, що «Нью-Йорк Таймс», принаймні, про таке написав, але з іншого боку, вважаю, що так само не варто надто зациклюватись на цьому, оскільки про суперечності чи розбіжності у поглядах української і американської сторони ми чули, ну, фактично, увесь час нашого літнього контрнаступу, так званого. От, але все ж таки, от чому варто аналізувати інформацію, про яку пишуть американські журналісти, і, власне, більшої ваги, так би мовити, цьому матеріалу додає і остання заява американського міністра оборони Ллойда Остіна. Він закликає Україну створити сили для відсічі Росії. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін заявив, що Вашингтон і його союзники будуть допомагати Києву створити сили для відбиття російської агресії в найближчі роки. Зокрема, про це Ллойд Остін заявив під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Сьогодні, нагадаю, наш президент і українська делегація перебувають у Сполучених Штатах. Так от, Остін заявив, що разом з нашими союзниками та партнерами американці сповнені рішучості допомогти Україні консолідувати і розширити здобутки на полі бою, а також побудувати майбутні сили, здатні відбити російську агресію в найближчі роки. За словами керівника Пентагону, зобов'язання Вашингтона підтримувати Київ проти російської агресії є непохитними, а сама Україна має величезне значення для безпеки Сполучених Штатів та траєкторії глобальної безпеки у 21 столітті. Детальніше будемо про це говорити, як я казала, з Олексієм Гетьманом, військовий аналітик, вже з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю, доброго дня. Доброго дня. Отже, ми бачимо публікацію в «Нью-Йорк Таймс», де йдеться про те, що начебто є розбіжності в поглядах на стратегію української оборони у війні проти Росії на 2024 рік між українським командуванням, ну і фактично американським, так, військовим керівництвом. На ваш погляд, чи варто звертати на це увагу, тому що, мовляв, американці закликають українських військових стати в оборону і не дати далі просуватися російській армії, а українська сторона начебто готує наступальні кампанії на наступний рік. На ваш погляд, наскільки це може бути близьким або далеким від правди? Це може бути дуже далеким від правди. Це дуже схоже на російське ПСО. У них не вийшло посварити нас всередині країни, розповідаючи про те, що в нас є конфлікт між військовим і політичним керівництвом, що потім була спроба, що є конфлікт всередині військового керівництва. Далі вони пішли далі, і зараз через «Нью-Йорк Таймс» вони починають розповідати про те, що є конфлікт, певний конфлікт між нами і нашим головним союзником в саме Сполучені Штати. Різні погляди на стратегію наступного року. Начебто ми хочемо робити наступальні дії, а наші партнери, американці, кажуть, що не треба, вас нема чим наступати, простіше. Давайте спрощувати. Так буде краще, так буде чіткіше розуміти. Ну, по-перше, навряд чи наш генеральний штаб планує наступальні дії, якщо нема чим наступати і нема, як то кажуть, сил та засобів. Про те, що ми готуємо наступальні дії, це може бути туман війни, може бути взагалі просто фраза для того, щоб збити з пантелику ворога, мається на увазі Російська Федерація. Давайте спростимо до максимально спростимо, про що йде мова. Про наступальні дії, про дії в обороні, багато хто висловлює свої думки. Ми чітко знаємо, прописано, скільки військ є на нашій території Російської Федерації, чим вони забезпечені, скільки в них танків, скільки в них літаків, скільки в них снарядів, хто командує цими військами. Навіть психологічний портрет людей, починаючи з командира батальйону, в нас складений. Тобто ми знаємо чітко, з ким ми воюємо. Далі, для того, щоб подолати цю оборону, російську, не оборону, російську армію, в одному місті чи по всьому фронту, нам треба мати певні сили та засоби, що називається. Тобто певну кількість військовослужбовців, певну кількість техніки, певну кількість паливно-мастильних снарядів і так далі. Все, що необхідно для того, щоб робити певні наступальні дії. Так, нас не обов'язково має бути більше озброєння, може досягатися перевага завдяки якості цього озброєння, тобто більш технологічні речі. І от в Генеральному штабі
аналізують, що ми маємо, на які сили та засоби, і які сили та засоби має ворог. Якщо є можливість з тим, що ми маємо прописувати бойове розпорядження, робити наступальні дії, і вони принесуть користь, бо міцних штурмів ми не влаштовували, влаштовувати не збираємось. Наступати заради наступу, щоб там була красива картинка, як це роблять росіяни на їхніх пропагандистських каналах, ми не будемо. У них ресурс великий людський, ми у нас теж може і великий, але ми не будемо так використовувати людей, як росіяни. Тому я не розумію, про які протиріччя взагалі йде мова. Там сидять генерали досвідчені, в нас є генерали досвідчені. Вони дивляться на те, що ми маємо, на розклад, як то кажуть, на розклад, що є. І тоді, що наші генерали, що американські генерали, що натовські генерали можуть приймати рішення дуже схоже, однакове майже рішення, не з точки зору тактики, а з точки зору стратегії. Чи можливо такими силами та засобами робити на наступ, чи неможливо? Все. Такого, що між нами виник певний конфлікт, це означає, що ми по-різному розуміємо стратегію взагалі ведення війн. Ми не розуміємо по-різному стратегії ведення війн ні в Україні, ні в Сполучених Штатах, ні де-не-де в інших країнах НАТО. Там всі чудово розуміють. Ще раз, не треба в якісь конспірології залазити, якісь там космічні кораблі бороздять простори Великого театру. Нічого цього не треба. Є от кількість військ, оснащення цих військ з нашого боку і кількість військ і оснащення з російського боку. Якщо ми здатні завдяки якості зброї навіть меншу кількість атакувати, ми будемо робити наступальні дії і в цьому році, і в наступному, і в будь-який момент, коли ми будемо готові. Якщо в нас нема таких засобів для наступу, ми будемо тримати оборону і накопичувати сили для того, щоб цей наступ можна було здійснити. На який рік це буде? 24-й рік влітку, навесні, в 25-му році? Це все залежить від того, наскільки буде добре працювати наш військово-промисловий комплекс, тобто Укроборонпром, наскільки ми зможемо забезпечити нашу армію сучасним озброєнням і наскільки нам зможуть допомагати наші партнери в забезпеченні нашої армії сучасним технологічним озброєнням. Тут нема взагалі, тут все так просто, що не треба... Знаєте, оці журналісти і інші люди, які починають щось таке з пальця висмоктувати, обговорювати, тут нема що обговорювати. Ще раз, я третій раз повторю. От є сили та засоби? Вистачає для того, щоб вести бойові дії? Наступальні будемо вести? Не вистачає, не будемо. Все. Тут нічого немає якогось конспірологічного, космічного, марсіанського. Все доволі просто, насправді. А от ця стаття – це ще одне. Посіяти невіру в те, що тобто не прокатило між військовим і політичним, не пройшло. Залужний Зеленський конфлікт, нічого не вийшло. Давайте всередині Залужний і інші генерали. Не вийшло. Тепер поїхали далі. Україна і Сполучені Штати. Що вам далі вигадає? Це ще раз, це на 99% це робота росіян. Давайте так. Війна, ми забуваємо ці слова сполучення, що війна гібридна. Гібридна війні складова інформаційна дуже велика. Герасимов, командуючий генеральним начальник генерального штабу Російської армії, командуючий військами, він написав декілька наукових робіт ще до початку повномасштабного вторгнення, де аналізував, далеко це його слово сполучення, така гібридна війна, це він такий термін застосував. І він вважає, цей генерал, що в гібридній війні інформаційна складова може бути при повномасштабній війні більш вагома, ніж навіть бойові дії на полі бою. От про що, от як які в них думки і куди в тому числі йдуть фінансування росіян, які там ці мільярди, які вони виділяють на армію і на інформаційну складову виділяють в тому числі. Оце і є частина інформаційної війни, коли ми отримуємо постійно якісь інформацію про те, що в нас всередині в суспільства проблеми, непорозуміння, в нас з партнерами проблеми, непорозуміння і так далі. Оце і є проява гібридної війни. В гібридній війні інформаційної складової. Треба, я не знаю. Телебачення, інтернет, маєте допомагати людям пояснювати, що це все це складова інформаційної війни, щоб у людей вироблявся імунітет, щоб от на ці вкиди ніхто не вірив. Що це два генерали зібралися, і один каже, будемо наступати, то вас не мечем, а все одно, що це за мечня? Що це за бред?
Пане Олексію, тим часом маємо гарні новини, які дуже хочу з вами обговорити. Зокрема, український президент повідомив, що наші військові відбили один із тараконів у межах Горлівки і захопили позиції окупантів. Більше того, так само там на кадрах видно якраз українських військових на одному із тараконів Горлівки і, власне, російських окупантів, яких наші збройні сили взяли в полон під час операції. Наскільки масштабна ця операція? І чи бачите ви можливості для того, аби розвивати цей успіх далі? Бо, зазначу, Горлівка окупована ще з 14-го року була. Ну, ви знаєте, я вам скажу особисто, я там бував біля цих тараконів, знаю, про що йде мова, там не один, а декілька. Це дуже зручна позиція для того, щоб ввести з тарикону бойові дії. Якщо вдалося захопити хоча б один тарикон, ну це вже серйозна перевага. Тим більше, що це Горлівка, ну це по великому рахунку вже Донецьк. Тому, ну, що можна сказати? Добре, добре, дуже добре. Добре, на цьому тоді будемо завершувати. На жаль, вже потрібно. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Олексій Гетьман, військовий аналітик, був з нами на зв'язку. Ну, а я поки трохи детальніше розповім, власне, якраз про ситуацію довкола Горлівки. Отже, наші військові відбили один із тараконів в межах населеного пункту, який знаходився і знаходиться під російською окупацією з 2014 року. Нашим збройним силам вдалося захопити там позиції росіян. Про таке повідомив Володимир Зеленський. Глава нашої держави заявив, що українські військові відбили один із тараконів в межах Горлівки. Також вони захопили позиції ворога. Зокрема, зазначу, що Володимир Зеленський розповів про успішну операцію 24-ї штурмової групи 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Власне, як зазначив президент, бійці цієї королівської бригади, наші герої, попри складні умови, відбили один із тараконів у межах Горлівки і захопили позиції противників. Тепер над тараконом, майорить наш прапор, заявив Володимир Зеленський. Президент України також показав відео сухопутних військ наших збройних сил. На кадрах видно наших військових та російських окупантів, яких наші збройні сили взяли у полон під час операції на одному із тараконів Горлівки. Тому пропоную далі і переглянути ці кадри. Військові, до речі, на відео якраз і пообіцяли, що в Горлівці також замайорить український прапор. Давайте дивитись. Як настрій? Ім'я, фамілія? Дем'янов Віталій Володимирович. Номер часті? 52-892. Де взяли в плен? На Тереконі. Тодорченко Анатолій Андрійович. Подразделення? 4-я МСБ, мотострілкова рота. Де взяли? На Тереконі. Ім'я, фамілія? Сунцов Павел Володимирович. Номер часті? 52-892. Где взяли в плен? На Тереконе. Гуляев Виктор Владиславович. Номер части? 52-892. Где взяли в плен? На Тереконе. Тарантонов Александр Николаевич. Номер части? 52-892. Где взяли в плен? На Тереконе. Как вам тут относится? Хорошо. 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 Чай вкусный? Да. Снем, сухопутних військ України. Позаду нас наша українська Горлівка. Наш Донець. Донбас – це Україна. Ми обов'язково переможемо. Слава ЗСУ! Слава Україні! Дякую, гарно майорить. Скоро таки над Горлівкою буде. Що ж, дякуємо нашим військовим, дякуємо нашим оборонцям, які звільняють кожен клаптик нашої землі. Звісно, такі новини нас безмежно радують. Ну і будемо очікувати і далі в наших ефірах аналізувати, власне, наскільки ймовірно і вірогідно масштабувати цю операцію, зокрема в напрямку Горлівки. Я зазначу, що напередодні так само була інформація, яка з'являлася у ЗМІ, що начебто українське військово-політичне командування віддавало наказ
або готувало операцію зі звільнення Горлівки. Тому очевидно, що цей напрямок знаходиться в фокусі уваги наших військових. Тому будемо сподіватися на подальші операції тут і подальше, звісно, наше просування. Ну, а тим часом підтримуйте наших військових, які роблять таку складну роботу, особливо зараз, коли на вулиці зима, коли в окопах холодно, незважаючи на всі ці перешкоди, незважаючи на тиск окупантів, який лише посилюється фактично з кожним днем, наші неймовірні герої все ж таки реалізовують успішні операції, от як, наприклад, ось ця. Тому давайте допомагати. Зараз в нас терміновий збір для легендарної бригади «Азов». За QR-кодом на екрані ви можете задонатити будь-яку комфортну для вас суму. Будь ласка, прошу вас долучатися кожною гривнею, бо кожна ваша гривня – це частина величезної нашої спільної справи. Дякую за вашу увагу. Зараз нетривала пауза, потім повертаємось.